Я хочу вам, так як ми їздимо і не маємо, маємо точніше багато часу вільного, я хочу познімати вам такі короткі відео «Польща, Україна». Та я живу у Польщі, тепер живу в Україні. Перше наше відео буде про дисципліну на дорогах. В Польщі ти, якщо стоїш, навіть от виїжджаєш з повороту любого другорядного, не головної дороги, тебе пропускають люди, ну просто зупиняються, пропускають. В країні, якщо ти хочеш когось пропустити, ну тобто, колись такого в мене не було, мене так якби виховала Польська, там, Польща мене виховала. Тобто я побачив, що можна пропускати людей, і не створюється ні пробок, ні нічого. І ми... І тепер, якщо я зупиняюся, наприклад, хочу когось пропустити, то людина просто дивиться на мене, не знає, про що йдеться. Я чекаю, поки ти приїдеш. Чекає, поки я проїду. Тобто я стою, показую її, пропускаю, проїжджай. А він стоїть, дивиться на мене і, типу, що я став? Чого я не їду? І що я хочу вам цим сказати відео? Я хочу більше до українського народу звернутися. Пропускайте один одного. Якщо ти їдеш по головній дорозі, тобі легше призупинитися, щоб хтось виїхав, ніж він там буде півгодини чекати. Будьте добрішими трохи, люди.